Не треба зводити людей, бо все, що ти скажеш, так чи інакше справджується. Усе так, як я задумала. Він у тебе закоханий. Ой, лишенько. Я дуже дивуюсь, міс Вудхаус, що ви не хочете ні з ким побратися. Вона завжди твердить, що не вийде заміж. Я не маю матримоніальних планів. Хоча, звісно, це все порожні слова. Святі небеса, я що, все пропустив? Емо. Емо. Містер Елтон! З ким ви танцюєте?